Підняв у ривку 110 кілограмів, а у поштовху – 126. Юний важкоатлет із Сваляви Іван Плоскіна став бронзовим призером на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. Хлопець каже, займається спортом ще з дитинства та завжди мріяв виборювати призові місця. Займаюсь 8 років, обрав чому брати ходили два, твої рідні, і мені теж сподобалось. Я теж хочу спробувати, там вже так зав'язалось. Рік, два, три, ну і пішло помаленьку. Як почав займатися. Вже давно займаюсь, вже і цілі є. Чим далі, тим краще буде. Дисципліна, мужність та сила – саме ці якості Іван виховує в собі завдяки спорту. Хоча юнак зізнається, що важка атлетика потребує неабиякої витримки. Не завжди йому все вдавалося, але він впевнено йшов до поставленої мети. Найважчі моменти – це, сказати, як техніку вивчати, теж було дуже тяжко там розуміти от ті движення молодості. Потім вже і травми, звісно, теж було тяжко з ногами, там локті боліли, кісті, теж все таке. Ну і так помаленьку все вже пройшло, вже нормально все. Тренер Івана каже, найголовніше у спорті – це захоплення. Під час кожного заняття спортсмен наполегливо та старанно тренується для вдалого результату. Він хотів, очі горіли, і я завжди всім своїм спортсменам говорю, що якщо очі горять, то буде результат. Якщо отак, прийшов, потренувався, втік, десь там не допрацював, і за то результат стоїть. А Ваня із 10 чи з 9 років він займається, він одноразовий чемпіон України. До цих змагань готувалися завзято. Пан Василь пишається тим, що допомагає молоді рухатися у правильному напрямку, і спільними зусиллями у них виходить показувати такі чудові результати. Чи очікували ми? Ми очікували, бо ми практично вивчили всіх суперників, ми розуміли, хто що буде піднімати. І ми знали, що нам треба трошки піднапрягтись і треба підняти більше, ніж ми можемо, щоб завоювати ту медаль. А настільки Ваня хотів ту медаль, що він, як він говорить, що він сам себе не перепригнув, трошки інакше, він був готовий навіть піднімати більше. Спортсмен каже, з самого початку налаштувався на призове місце. Знав, що одну з медалей привезе додому. Ну, я не очікував, я прям настроївся прям на цю медальку, щоб треба забрати медаль. Емоції, ну, був дуже радий, ну, очікував, що, ну, був дуже радий, я підняв там вище голови, як можна сказати, пригнув вище криші, там, не ожидав сам, що стільки підійму, там. Скільки підняли? 110-126, 110 ривку, 126 точку, це були теж рекорди побив всі, я підіймав 107, 120, там, пригнув, ну, багато підняв. Вже невдовзі Іван братиме участь у чемпіонаті України до 15 років та в чемпіонаті Європи до 17 років. Збавляти темпи хлопець аж ніяк не збирається. Навпаки, хоче вибороти срібло та золото на міжнародних аренах, тож вже активно готується та докладає усі зусилля для того, щоб гідно представляти Україну на міжнародних змаганнях.